У ЖНУ один з перших вузів в Україні, де здобути спеціальність публічне управління та адміністрування можна як основну освіту. Якщо з 2013-го на цей факт студенти вступали, маючи першу вищу, то тепер все простіше. З нового навчального року університет буде готувати бакалаврів з перспективою працювати на державній службі. Надає можливість працювати в органах державної влади, в органах управління об'єднаних територіальних громад, можна сказати, навіть і в громадському секторі можна займати якісь керівні посади. Тобто, дійсно, така можливість для закарпатців унікальна. Наразі ця спеціальність дуже актуальна в світлі реформ, що відбуваються в нашій країні. Адже у майбутньому на державній службі можна буде працювати лише при наявності відповідного фаху. Це вагомий крок вперед для того, щоб запрацювали соціальні ліфти в Україні, для того, щоб посадовими особами органів місцевого самоврядування, державними управлінцями були справжні фахівці, а не аматори з різними там відповідно іншими освітами, які не відповідають сучасним викликам державної служби. Під час здобуття освіти в ЖНУ студенти обох форм навчання зможуть проходити практику в органах державної влади та місцевого самоврядування. А в майбутньому і за кордоном. У нас певний досвід є, зокрема в Литовській Республіці наші магістри проходили в минулому році таку практику, проходили у Верховній Раді України. Ми над цим питанням будемо подальшому працювати з тим, щоб розширювати межі тих організацій для проходження практики, щоб максимально наші студенти змогли проходити такі практичні заняття. Ліцензійне замовлення курсу передбачає 30 студентів на денній формі навчання та 10 на заочній. І вже під час цієї вступної кампанії абітурієнти можуть подавати документи, маючи ЗНО з української мови та літератури, історії та іноземної мови.